Очень много пацанов в начале СВО осталось в полях. Когда тоже мобилизация у нас прошла. У нас, оказывается, не было мобилизации. У нас в Донецке все это самое, добровольцы. А была же принудительная мобилизация. Ну, это не считается мобилизацией. У нас в Донецке все добровольцы почему-то стали. Рот повестку не жди и врагам отомсти за разрушенный СССР наш. Вот, где проводилась работа 8 лет по подготовке мобилизационного состава. Ведь пацанов кинули, они даже автомат никогда не видели. Их прям на убой кинули, без подготовки, без ничего. Главный бой впереди, веру лишь обрети, разрушая их дьявольский шабаш. Их пригнали туда, пацанем по 18, по 19 лет. Вы их туда пригнали силой, можно сказать. Где эта работа проводилась? Кто за это ответит? Против нас глобализм, либеральный фашизм, сатанинская черная месса. 8 лет мы вам давали возможности подготовить мобилизационный состав. Где эта работа? Кто за это ответит? Откровенный расизм, социал-дарвинизм, уничтожен, да будет агрессор. Мы сами военнослужащие, находимся в зоне СВО. В данный момент мы находимся в Бердянске. У нас случилась проблема. После задачи мы приехали, и наш командир застрелил также военнослужащего, обычного простого мужика, который также был на передке был, вот, также выполнял все приказы командиров, то есть ни 500-х, ничего, достойный мужик, и наш командир его просто взял, посчитал, что якобы он его чем-то оскорбил, и просто взял его, застрелил. Сначала выпустил одну пулю в голову, можно сказать, в упор. Украина несчастная, поражена онкологией братоубийства. После того, как он упал, он сделал еще контроль, да, 4 контрольных выстрела, короче, так же, можно сказать, в упор, в область сердца. Только силы и оружие очистят сполна украинцев от антирасистства. Ну, в общем, верхнюю часть груди 4 пули выпустил еще, которые прошили его также насквозь. Вот. Благодаря некоторым ребятам, у нас 7 человек, благодаря некоторым ребятам, которые, значит, проявили тоже инициативу нужную для сохранения нашей жизни, так как мы являемся, ну, то есть на наших глазах это было все сделано, мы реально осознавали то, что нашей жизни будет угрожать опасность. От Мазепы, Петлюры, Бандеры греха, от Иудиной участи скверной. Вот. Что в результате так и получается. Вот. И, значит, вовремя сообщили военной полиции Бердянска. От крысиной натуры раба Селюка и от ереси римской неверной. Рот повестку не жди и врагам отомсти за разрушенный СССР наш. Сьогодні день, річниця жеста доброї волі. Казали би русські, але насправді це героїчного визволення Херсону. Річниця із нами військовослужбовець Збройних сил України, ветеран АТО Ігор Шолтес. Пане Ігоре, вітаємо зі святом і слава Україні! Вітаю, друзі! Героям слава! Ваші особисті спогади про цей день поділитися? Особисті спогади конкретно про цей день я вже не нагадаюсь, тому що на, скажімо, на фоні цієї ейфорії всієї, коли величезна кількість людей, особливо наших друзів херсонців і багатьох цивільних осіб з Херсонщини, раділи приходу сил оборони, коли величезна кількість людей з усіх куточків України раділи звільненню Херсонщини. В нас була можливість видихнути та порахувати втрати нашого підрозділу, і, зокрема, самих сил оборони. Тому для багатьох людей це вже стало таким, скажімо, величезним кроком до перемоги. Для нас це був проміжний етап, такий самий, як і кожен етап звільнення кожного населеного пункту, де нас очікують наші
люди. Пане Ігорю, власне, я пам'ятаю, рік тому дуже багато людей собі навіть в соцмережах постили такі іноді жартівливі якісь знимки кавунів, написи, жарти про кавуни, що нарешті повернулися. Але ми насправді розуміємо, якою дорогою ціною, що це не йдеться про гроші, що це є ціна крові, що українці зараз можуть говорити про звільнений Херсон, про те, що там можуть працювати, зокрема, і ті ж фермери, які вирощують кавуни, що, зрештою, ті ж кавуни могли цього літа вже продавати по цілій частині країни, яка є не під окупацією російською. А вас хочу як військового запитати про те, чи ви не розчаровані тим, що відбувалося опісля. Бо після такого швидкого звільнення і Херсонщини, і Харківщини, і деокупації на півночі Чернігівщина, Сумщина, Київщина, в людей часто було очікування, що ось зараз там швидко, і це ще підігрівали. І це підігрівали дуже теж із Києва, центральна влада, так, певні телеканали, що тут зараз 2-3 тижні війна закінчиться. Насправді війна затяжна, тому що території під окупацією величезні, росіяни мають багато живої сили, багато різної техніки. Ваші відчуття, чи немає такого емоційного спаду, і чи та ейфорія якось не розчарувала навіть потім? Ну, скажімо так, настрій суспільства, який досить швидко змінився при розумінні, що війна буде сталою, це є нормально. Тобто це є цілком нормальне явище для багатьох війн, які тривали роками, тому я був до цього готовий, ми вже переживали, скажімо так, менш масштабне явище такого ж типу під час антитерористичної операції. Тому величезна кількість хлопців, зокрема учасників бойових дій першої кампанії, були цілком до такого готові. Що стосується, ви дуже чітко зауважили на самому початку щодо жесту доброї волі. Та це поняття, яке вживалось досить помилково, тому що на фоні всієї ейфорії звільнення Херсонщини, позитивних всіх цих мемологічних моментів, ми розуміли, що щодня ми величезною кров'ю вибивали кожен метр землі на Таврії, та на підступах до правого берегу. І знову ж таки, коли відбулося саме звільнення, то настрій він був в бійців Сил оборони теж відповідний. Але робота триває, робота кипить, тому і кожен метр зараз відбувається такою самою кров'ю, отже продовжуємо. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.